22 година середи, ви дивитесь «Вікна». Вітаю вас. Починаємо випуск з нечастої гарної новини. Українська збірна з футболу вибирала путівку на Євро-16. Уболівальники тріумфують, а команду зустрічали, наче героїв. Олексій Сімаков із деталями. У Борисполі на літак зі Словенії українські вболівальники чатували вже о 4-й ранку. Озброївшись шампанським і конфеті, вони співали гімну та вигукували футбольні кричалки. Першу пляшку відкоркували, вгледівши наставника збірної Михайла Фоменка. Але той стримано оминув порив емоцій. Спасибо! Серед гравців першим шалену фанатську радість відчув на собі Євген Хачаріді. З несподіванки захисник спочатку почав тікати, але швидко повернувся і цілком віддався в теплі фанатські обійми. За таке свято гравці віддячували автографами та позували для селфі. Женя, спасибо тобі, родной! Так, Хачаріді, красавець, красавець, красавець! Чесно, дуже приємно і... Наші болельщики цей праздник заслужили, не тільки болельщики, а вся країна. Коли раніше вас качали отак, ви підкидали до гори? Ні, це вперше, тому спасибо большое, мені дуже приємно. І ради таких моментів стоїть грати в футбол. Здолавши Словенію, Україна перервала багаторічну серію невдалих виступів у вирішальних матчах за путівки на чемпіонати Європи та світу. Гра була дуже жорсткою, емоції на полі вирували. Чого варта лише розбита ліктем словенця голова нашого нападу. Нападника Артема Кравця. Але саме Артем на останніх секундах скористався з помилки суперника і на пару з Ярмоленком поховав усі надії словенців на Євро. Тієї миті мільйони українців, як ось ця звичайна родина, несамовито зраділи. Ми на Євро. Запишеш? Євро у нас! А це один із барів в окупованому Криму. Вболівають за Україну. Фінальний свисток, і футболісти дякують уболівальникам за підтримку. Синьо-жовтий сектор палає від щастя. І ось захисник Артем Федецький просить фанів тиші, аби разом із ними подякувати і тим, хто бореться за перемогу України вже не на спортивному, а на реальному фронті. Слава воїнам АТО! Слава воїнам АТО! Слава воїнам АТО! Слава воїнам АТО! Олексій Сімаков, програма «Вікна», СТБ.